Добрий вечір. В ефірі Суспільного. Тема дня. Хмельниччина посіла п'яте місце серед областей України за кількістю релігійних організацій. Сьогодні будемо говорити про нові релігії, чому вони з'являються і хто є їх прихильниками. Ситуацію з діяльністю релігійних конфесій на Хмельниччині і в Україні загалом прокоментувала релігієзнавець Інституту філософії Національної академії наук України Людмила Филипович. Я не думаю, що Хмельниччина випадає із загальної картини, як ви сказали, полірелігійності України. Тут є не лише тільки традиційні, історичні для України церкви релігійні напрями, а й представники новітніх релігійних течій, які, як мені здається, абсолютно гармонійно вписалися в релігійне поле Хмельниччини. Україна – це християнська країна із загальної кількості 38 тисяч релігійних організацій, які зареєстровані Департаментом у справах релігії. 97% – це, власне, прохристиянського напрямку релігійні об'єднання. Через то українці залишаться, без сумніву, традиційно і масово саме християнами, але якщо у людини є потяг і бажання сповідувати якусь альтернативну систему, чому ні? Держава має надати такі можливості, що, до речі, гарантовано і Конституцією України, 35 статтею, що кожен має право сповідувати те, що він вважає для себе важливим, тобто свобода світогляду, свобода віросповідання. Ну і закон, базовий закон про свободу совісті і релігійні об'єднання теж гарантує це право. Скільки неорелігій є в нашій області, з'ясувати це нам допоможуть експерти. Олена Западенко, завідувачка сектору національностей та релігій Хмельницької обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Вітаю вас, пані Олено. Та Ярослав Юсечко, кандидат філософських наук, доцент Хмельницького національного університету, глава обласного осередку Української асоціації релігієзнавців. Доброго вечора. Пане Ярославе. Пані Олено, скільки релігійних конфесій налічується в нашій області, які саме? Загалом, станом на 1 січня 2019 року у нас в області зареєстровано 1975 різноманітних релігійних громад. Неорелігії, ті, про які ми сьогодні будемо з вами вести мову, становлять досить маленьку кількість від загальної цієї кількості, тому що їх є всього лише 16. Вони не характерні є для нашої області, проте, як сказала пані Людмила, вони дійсно гармонійно вписалися в релігійний контекст нашого життя. Ви сказали, що їх не так багато, цих нових релігійних громад, чи конфесій, як там назвати. Вони всі зареєстровані? Згідно нашого діючого на сьогоднішній день законодавства, релігійні громади мають право здійснювати свою діяльність як з реєстрацією, так і без реєстрації. Ті, що пройшли офіційно державну реєстрацію або в державного реєстратора, встали на облік, отримали код юридичної особи, або просто ті, хто зареєструвалися в облдержадміністрації, зареєстрували свої статути, то на сьогоднішній день ми маємо кількість 16 громад. Різного спрямування. Те, що зареєстровано. Пане Ярославе, які нові релігійні рухи з'явилися саме часи незалежності на Хмельниччині? Якщо ми говоримо, власне, про нові релігійні рухи, які почали свою діяльність після здобуття Україною незалежності, то переважно це все-таки громади тих релігійних організацій, які вже давно існують на Заході. Проте є і виключення, є громади, які розпочали свою діяльність, власне, зародилися виключно на теренах України. Ми всі пригадуємо ще на початку 90-х років діяльність відомого Великого Білого Братства. На сьогодні такими виключно українськими новотворами є, скоріше, громади так званого неоязичництва, тобто
апеляції до витоків праукраїнської, як вони говорять, віри. Переважна ж більшість новітніх релігійних організацій все ж таки беруть свій початок з інших країн, де були засновані раніше, ще до здобуття Україною незалежності. А як ви вважаєте, чому у нас на Поділлі з'являються такі, ну, скажімо, екзотичні релігійні течії? Ну, скажімо, відверто, на Поділлі вони не з'являються так активно, як свого часу з'являлись і поширювались на сході нашої держави. Там, як на мене, був більш благодатний ґрунт для цього, оскільки переважна більшість населення Сходу України, якщо не сповідувала відверто атеїстичних поглядів, то принаймні ставилась до релігії досить індиферентно, тобто байдуже. Зрозуміло, поширення нових релігійних рухів у цій частині країни було більш активним. Проте знайшли вони свій ґрунт, безперечно, і на теренах нашої області. І тут причини такі ж, як, напевно, і в інших регіонах нашої держави. Скажімо відверто, люди хочуть знайти відповіді на ті питання, які їм не надають наші традиційні конфесії. Люди хочуть залучатися до нових форм сповідування релігії. Люди хочуть знати і чути більше, ніж те, що пропонують їм традиційні напрямки. Ви сказали зараз чому. А можете сказати ви, хто стає прихильниками нових релігій? Вік, стать, соціальний статус? Ну, наскільки мені відомо, остання статистика за 2018 рік, насправді вік і стать не можна якось узагальнити. Ці категорії є досить строкатими. Звісно, переважно це молодь, але досить значна частина, в тому числі і людей середнього віку, в тому числі і людей старшого віку, є прихильниками нових релігійних організацій. Так само строкати ситуація і в плані матеріального стану і тому подібне. Пані Олено, як вписуються ці нові релігії в усталені відносини суспільства і релігійної спільноти? На щастя, в нашій області немає релігійних конфліктів на релігійному ґрунті, які вписались би в контекст про той, який ви говорите. Всі новітні релігії дуже гарно співпрацюють із традиційними релігійними громадами. Ніхто ні на кого не скаржиться. Вони чітко виконують законодавство, яке сьогодні є дійсним. Вони чітко виконують і Конституцію, не порушуючи жодних норм, ні кримінального права, зовсім-зовсім лояльно до всього вони відносяться. Ота кількість зареєстрованих нових релігійних громад, 16, ви сказали, 16, так? Наскільки оцей процес поширення, наскільки він активний в нашій області? Вони є не досить активними, тому що якщо можна реєструватись і можна не реєструватись, ця двояка ситуація, вона розповсюджується не лише на новітні релігійні громади, а й повністю на весь релігійний контекст нашої області. Можна сказати, що не тільки вони є незареєстрованими, не тільки вони не реєструються, так само і роблять інші напрямки, і мусульмани можуть не реєструватися. А ті, хто до нас звертаються, будь ласка, ми з відкритою душею підготуємо документи, надамо повністю весь супровід, як потрібно, що потрібно, до кого звернутися, який пакет документів потрібно зробити, як його потрібно викласти, тому що до кожного моменту є свої певні нюанси. Пане Ярославе, а яка відмінність у залученні до нових релігійних рухів між традиційними, називаємо їх так, і неорелігіями? Чи є якісь нові підходи? Хороше запитання, оскільки це один із стереотипів, які існує в нашому суспільстві, про те, що нові релігійні рухи, про яких мало мало знає широкий загал, використовують якісь особливі форми впливу для залучення віруючих. Ну, чим вони точно відрізняються? Це активною
місіонерською діяльністю, активним поширенням свого вчення, активним залученням молоді, активним залученням наукових знань до свого віровчення. І найголовніше, член такої громади відчуває, я би так сказав, себе частиною однієї великої сім'ї. Можливо, це саме те, чого не вистачає людям у традиційних конфесіях і через що, знову ж таки, вони стають членами нових релігійних громад. Проте кардинально надзвичайних засобів впливу на свідомість людей, як багато хто думає, у представників нових релігійних громад немає. І за великим рахунком вони намагаються залучити до себе людей тими ж методами, як і традиційні конфесії. Проте, звісно, роблять це із 10 разів більшою активністю. Є таке поняття, два таких поняття, про які я вас хочу запитати. Релігійний культ і релігійна секта. Що ви про це скажете? Ще один із, ну, можливо, не стереотипів, проте елементів необізнаності. Ми, принаймні, в нашій когорті релігієзнавців теж використовуємо термін «секта». Проте термін використовуємо виключно для позначення релігійних організацій, які перебувають на етапі свого становлення, початку діяльності, або ж організації, яка відділилась, відкололась від якогось домінуючого напряму або більшого релігійного напряму, релігійної організації, точніше. У нас люди все, що незрозуміло, все, що нове, називають термін сектами. Це не досить коректно, оскільки багато з тих релігійних організацій, які у нас називають сектами, насправді існують по 100, 200, 300 років. Вони досить поширені у світі, мають мільйони прихильників. І застосовувати до них термін «секта» як в значенні чогось нового чи того, що тільки зародилося, як мінімум, некоректно. У нас термін «секта» серед широкого загалу несе той негативний контекст, яким люди хочуть підкреслити, що це щось нездорове, скоріше хворе, чогось, чого не повинно би існувати і тому подібне. Але я закликаю утримуватись від цих оціночних суджень, оскільки ці релігійні організації проходять той самий шлях становлення, що колись проходили релігійні організації, про які ми зараз знаємо і які мають мільйони, навіть мільярди вже прихильників в усьому світі. Тому насправді треба ставитись з розумінням до того, що вони проходять той самий шлях і є на рівні із тими організаціями, які просто історично зараз більші, але не факт, що і ці колись не доростуть до їхнього рівня. Пані Олено, ви вже зазначили, що ви радо йдете на зустріч новим релігійним громадам, які виявили бажання зареєструватися. Чи були випадки, з вашого досвіду, коли було відмовлено? І за яких умов може бути відмовлено у реєстрації релігійній громаді? Відмовлено може бути лише у випадку, якщо статут релігійної громади суперечить чинному законодавству. Для того, аби визначити це, в Законі України про свободу совісті та релігійні організації чітко прописана норма, що у разі необхідності орган державної влади має право залучити експертів для розгляду статуту, тобто щоб вони надали експертний висновок. Якщо є якісь нюанси, які можуть порушувати права людей, звичайно, буде відмовлено. Але на сьогоднішній день за той час, поки я працюю, жодній громаді релігійній не було відмовлено. Єдине, відправляли документи, як ми це називаємо між собою, на доопрацювання. Тобто був не донесений, наприклад, протокол або список був оформлений в тій формі, якій він має бути. Тільки в тому випадку ми
відправляємо їх на доопрацювання, за деякий час приносять нам виправлені документи, і ми їх далі реєструємо. Тобто це суто технічні такі моменти? Так, технічні моменти, і це зі всіма релігійними громадами відбувається, не виключно з неорелігіями, чи це з іудаїзмом пов'язано, це загальна практика. Проте, які вимоги до реєстрації релігійних громад, зокрема й нових, розповіла учасниця форуму нових релігій Лариса Владиченко, заступниця директора департаменту у справах релігії, національностей Міністерства культури, релігієзнавець, доктор філософських наук. Абсолютно всі, будь-хто може зібратися, провести свої релігійні обряди. Якщо вони не заперечують чинному законодавству, то всі можуть бути. У нас є, в принципі, зареєстрована одна, ну, в Черкаській області, Божичі, да? Це по законодавству у нас можна зареєструвати абсолютно, ну, дуже легко і дуже ліберальний закон відносно того, відносно реєстрації статутів. І таким чином у нас є одна громада, яка зафіксована, що сповідує сатанинські певні принципи. Да? Але це стало відомо після того, коли вони вже відкрили свій сайт. Це друге десятиліття незалежності України, десь під кінець. І наразі, наскільки показують цей ліберальність цього законодавства, що держава подала в суд на зняття, оскільки вони не повідомили це в своєму статуті, назвавшись як неоязичницькі рухи, то наразі ще цей суд триває вже до 10 років. Да? Тобто, відкрити значно легше. Єдине, що у нас було заборонено і знято через суд, це Юсмалус, Велике Біле Братство. Ще в кінці 90-х років, в другій половині, верніше, 90-х років, там через суд, оскільки вони чітко намагалися себе спалити, ну, загальне оце, суїцидне, тоді вони попадали в рай і так далі. Ну, мали б то, да, але це все було припинено і знято з реєстрації. Це єдиний такий кричущий випадок. Да. Решта, які відбуваються, то це на рівні там якихось, можливо, фінансових пірамід, того, що дуже багато релігійних організацій, нові релігійні організації, зазвичай синкретичного характеру, вони прикриваються релігійними, да, і діють на принципі фінансових пірамід. І це також знаходиться в судовому розгляді. От виявляється, є і такі нові релігії, які не зовсім відповідають законом України. А наскільки реальна небезпека виникнення якихось інших моделей подібних, чи таких от, про які говорили, релігійних спільнот в нашій області? Таких суспільно небезпечних? На це питання, мені здається, трошки важко відповісти, тому що кожна людина вправі сповідувати ту релігію, яку вона вважає вірною, або не сповідувати жодної. Як казала перед тим пані Людмила, наше законодавство і в законі України про свободу совісті та релігійні організації, і в Конституції України говориться саме ця теза. Тому у разі виникнення якихось таких прецедентів, звичайно, буде реагувати і Служба безпеки, звичайно, реагує і поліція. Ми з свого боку в межах своїх повноважень теж маємо право реагувати на такі випадки, але наразі поки не стикалися ми з таким, на щастя. Наскільки гостро стоїть проблема фінансування нових релігійних організацій? Якось можна це оцінити? Ну, враховуючи те, що, знову ж таки, згідно закону України про свободу совісті та релігійні організації, церква відділена від держави, а держава відділена від церкви, і з боку держави жодна релігійна громада на сьогоднішній день не фінансується. Вони здійснюють свою діяльність на основі благодійних внесків, на основі меценатів, можливо, ну, хтось, можливо, подарував релігійній громаді будинок, де вони збираються, хтось закупив туди обладнання, щоб громада могла здійснювати свою діяльність.
Ви зазначили за приміщенням, в якому відбувається служіння, де збираються прихильники тої чи іншої релігії. Проблем з приміщенням були вони чи не було їх? Проблема, звичайно, з приміщеннями є, і ці проблеми стосуються не тільки, знову ж таки, новітніх релігійних громад, а й загальному. Переважна більшість оцих новітніх релігійних течій реєструються на приватних помешканнях, тому що законодавство, то, знову ж таки, це дозволяє. Для здійснення своєї богослужбової діяльності вони орендують актові зали, вони орендують театри, вони орендують будинки, все, де можна провести ті чи інші обряди. Або навіть так само ж збираються на приватних помешканнях, у приватних помешканнях прихильників цього релігійного напрямку. Тобто вони самі вирішують так. Це питання. Пане Ярославе, поговоримо про майбутнє нових релігійних громад, нових релігій. Яке воно? Як ви можете його окреслити? Ну, дивіться, от ви вже згадали про те, що пані Лариса Владиченко була учасником форуму неорелігії, який нещодавно відбувся у нас в Хмельницькому, тривав 2 дні. Його метою, власне, було, аби самі представники нових релігійних громад розповіли громадськості, молоді, без якоїсь там агітації чи без якогось намагання залучити до своєї громади. Просто подали інформацію про себе, про свою діяльність, історію виникнення і тому подібне. Звісно, переважну більшість нових релігійних рухів, ну, зокрема, тих, які вже діють, ну, достатньо давно, декому, як я казав, і по 100, і по 200 років, об'єднує ідея про те, що саме за ними майбутнє. Саме вони, особливо така складова серед усіх неорелігій, як синтетичні неорелігії, які об'єднали у своєму вчині абсолютно ідеї багатьох-багатьох релігій, в тому числі трьох найбільших світових релігій. Наприклад? Не хочу нікого рекламувати. Ну, наприклад, ми, релігієзнавці, відносимо до категорії синтетичних неорелігій, до прикладу церкву саєнтології, до прикладу церкву об'єднання, її ще знають як церкву Муна, до прикладу віру Бахаї. Вони були представлені на цьому форуму, і їх, звісно, об'єднує ідея про те, що саме за ними майбутнє. Основою їх віровчення є думка про те, що їхні засновники, їхні послідовники, вони об'єднали в собі всі ті здобутки на релігійному ґрунті, да, які має людство до сьогодні. І саме вони покликані часто якимось чином знівелювати той розкол, який є в тому числі, там, до прикладу, у християнстві. І саме вони приведуть рано чи пізно людство до такого загального блага. Але якщо ми будемо говорити з точки зору нас як дослідників релігій, то в найближчій перспективі ми не вбачаємо ситуації, коли саме представники, саме нові релігійні громади почнуть набирати таких обертів, аби вони становили надсерйозну конкуренцію традиційним релігійним організаціям, або тим паче ситуації, коли вони почнуть переважати над ними. У найближчій перспективі цього 100% не станеться. Пані Олено, і все-таки держава не втручається в діяльність релігійних конфесій. Тим не менше, ми чули з вуст Лариси Владиченко про те, що є релігійні організації, які небезпечні. То як, особливо, якщо вона не зареєстрована, як слідкувати за цим, щоб вони не з'являлися? На жаль, в нашій обласній державній адміністрації, в нашій обласній державній адміністрації немає повноважень перевіряти чи контролювати ці релігійні громади. Якщо є якісь прецеденти, якщо є якісь відомості про те, що та чи інша
релігійна громада, тому що навіть якщо вони не зареєстровані, вони вже є релігійною громадою. Якщо люди знають про те, що там відбувається щось, що порушує права людини, що змушує її чи віддавати, наприклад, своє майно, чи загрожує життю людини, то, звичайно, потрібно повідомляти правоохоронні органи, і тільки вони можуть вплинути якось на цю ситуацію. Громадяни мають бути пильними в будь-якому разі, особливо, коли це стосується саме цієї царини. Ми сьогодні говорили про нові релігії. Вони є різні, і люди самі мають право вибирати. У нас це право гарантує Конституція. Дякую вам дуже за участь у програмі, за те, що розповіли нам про нові релігії. Вам, шановні телеглядачі, дякую за увагу. Для вас у студії працювала ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладала Ольга Рибак. Нагадую, що ви можете радіоверсію «Теми дня» слухати в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». А з вами я прощаюся до наступної «Теми дня». На все добре.